цих заїзд за вокалів, до столів віси, там віси, там віси. З усіх сторін. Ну що, по цьому карлику зривати треба тепер? Та не зривати, чують, блядь, людей вже підніме. Та ну та всі кричать, добра ніхто не давав. Так, ну давайте поліцію, давайте дзвонити. Ну тут час уже без вам. Ну ви будемо рішувати, чують, ну нахараш це таке. Бачите, який у вас дом красивий. Папа, чого ви спрашаєте? Зрозвалюку. А де ще повісили ті плакати? Де ще вісять? Застави, як їх. А як на Києві, не там теж? Десь там по-Мироновській теж. Візде. Це ж міська рада повинна отримати за це кошти якісь, що він висить. В Рінічний війна. Плакат з вітанням. Чим повішав ці бікборди. Тому представники громади зібралися, ми проти цього. Людина втікла з країни, втікла в Росію, звідтиля паскудить нас усіх. І вони раптом нас всіх тут вітають. Ну, він російським спецслужбам теж зливає все. Тому, Олег Анатолійович, ми вас просимо, підійдіть, будь ласка. Поліцію теж викликали. Сказав, буде? Так. Да. Кого? Хто? І водички возьми. Давай я подам. Я не знаю, що я спитав, питанням займається міський голова. Так, ми визвали поліцію, бо міський голова не реагує на це. Ні, ми приїхали, ми два заяву зберемо, дав нашу директору, що ми статистику, ми це таке перевіряли. Даний чоловік не в розшуку. Ага, його не розшукують. Не розшукують. Ну не знаю, по базах. Він паскудить нашого президента. Так, подивіться, а нас телебачення тоді бреше на все. Чи ви телевізор не бачите? Ви бачите, що він говорить про нашого президента, про вашого Авакова, про вашого... І... Громада Карлика? Я б знав. Громада Карлика не довольна. Ні, ви давайте мені висок, я буду писати. Ну, підійдіть на ту сторону. Давай. Підійдіть на ту сторону. Хто ще пояснення буде? Не треба пояснення давати, треба писати заяву. Ми не пишемо заяву. Пояснення він не буде давати, заяву. Ні, громада Карлика. Хоче виїзти, хто це причепив на стіну. Не знаю, він цей чувак, так? Спочатку треба давати пояснення, треба розуміти. Ваша заява, це ваша є звернення. Ми вже зарегістрували. Наше звернення, так. Пусть ви тут приходите. Вже приїхали. Ні, правильно. Ви приїхали, тому що... Тільки заяву пише, пояснення нема чого писати. В цьому і говорите, що наситься людина, яка перебуває в розшуку, вона наситься на підході, він питає. Ну, да. Тепер все питання, ми хочемо вас пояснити. Ти скажи, пояснення не будеш надавати, ти пишеш тільки заяву і все. Заяву вже написано. Ну заяву він зараз напише. Вона вже є, в нашому писанні. Ну де вона написана? В нього ж немає. Де вона? Де вона написана? На телефону вам там резиві. Правильно, це ж яка різниця. Можна її письмо, можна телефон. Я завтра прийду, скажу, де. А Олександр на Верховній Раді не вбирав його дані до терміну. Ні, нічого не вбирав, все порядок. Ти пиши заяву цю, реєструють про демонтаж даної споруди, даного плаката та й все. Письмо, якесь пояснення, таке питання буде? Ні, не буде ніякого пояснення. Просто я хочу... Якому він статусі, що він буде надавати пояснення? Пишіть заяву тільки. Він заявник, він пише заяву і все. Кожна людина. Я не хочу надавати пояснення, він теж. Все. Вам заяву реєструєте, йому даєте там... Ну ви ж її не зареєструєте, чи зареєструєте? Вона зареєструвала вже. Що толку тих пояснень ваших? А визов вже... був зареєстрований. А? Визов вже був? Да. Так. Да, це вже зареєстровано. У мене визови теж були, тільки де вони? А. Ти ще? Ні, ну в їх. Ну в їх, у їх, оте ж у їх. Чуть-чуть вже по-другому. Да. Да. Перший ж надавати пояснення, повинен, він повинен бути якийсь його статус. Який у нього статус? Заявника? Да. Він подав усну заяву в телефонному режимі. Він хоче подати письмом, в чому питання? Письмом а потім розбирайтеся, збирайте пояснення, викликайте. Хто його вісав, там вісав. Столична десь.
Їм пояснення для відписки треба, так, це зрозуміло. Їм заяву так пише. Щоб дали письмо у відповідь. Робить, конечно. Обов'язково. І хто за це понесе ще відповідальність, за цей плакат? Да, ні. Чучело в розиску, сука. Ні, сказала поліція, не в розшуку. Ні, не в розшуку. А Луценко не прокурор України, ні? Ні, не в розшуку. То вже... Ну, подождіть, він не знімав доторканність від цього Чучела. Це питання ти з нами рішили. Да. Ні, так ви приїжджаєте, ви розказуєте, що він не в розшуку. Яка ми маємо відношення до нас? Вони ж поліція, вони ж не прокуратура. Подождіть, ви ж поліцмени, хлопці. Вони ж поліцмени. Вони всього знати не можуть. Ви ж не совкові. Я буду стояти з вами, спориться про війна. А це де? А це порушення де? Ні, то у вас воно в карнику висить, не в Києві. Висить в карнику. Це порушення є з громадського порядку. Прокурор України поставив... Україна виставила грошу. Поставили вся Україна. Так було? А ви скажете, що це є? Я це поблазок не маю. У вас немає. Ніхто не бачить, там взагалі нічого немає. В Україні в розшуку, в Києві, в Карлику його нема. А чому він в Карлику його нема? А за збитки? А, звісно, а за збитки за крадіжку? В общій базі нема, що він в розшуку. Нема, значить нема. Я, а Луценко... Та ви собі таке придумали, що він в розшуку? Подавайте телевізор великий. Подавайте Луценка в березні. Є ж правові нормативні документи. Дійсно, ця особа в розшуку чи не в розшуку. А Луценко не виступав на Верховній Раді. Зараз порушено кримінальне провадження. Да. Проводиться перевірка. Да. А вже виставили вони в розшуку, не виставили. Бачите, ми перевірили. Що проводиться перевірка? Проводиться... Чого його виставили? Чого він сидить в Росії, не є попросив? Да. Ну цього я не можу вам сказати. Чогось ви знаходите в Україні? Правильно. Нікуди не тікаєте. Ви так само і ми, так? Нікуди не тікаємо. Живемо тут, то і ми, якщо скоїли злочин, ми за це відповідаємо. Правильно? Я буду щось зберігатися. А це, ну, накопав мільярдів, чупнув собі та інше. І тут поздравляє від мене. Та про що він накрив? Він мене поздравляє. Він хоч чуть-чуть і бачить. А ви, я вибачаюсь, ви кореспондент? Чи ви незалежний? Незалежний. Незалежний. Кореспондент. Я понял. Який зміст написав? Я бо... надати мені реєстрацію бікборда по вулиці лише 10, ті він встановлений і хто отримує гроші за оренду. Тут що він встановлений незаконно, про що він не і даних осіб, які дали цей дозвіл, привлечь к адміністративній відповідальності. То вони будуть нести відповідальність. Хто? Чий будинок? Чий будинок? Да. А буде? Його хтось може в оренду взяти по договору, дану цю стіну. А це вони вже піднімуть. А його взяла в оренду Кахма. А Кахма взяла в оренду, а всі бікборди вішає тільки начальник ЖЕКа. А начальник ЖЕКа сказав, я його не давав дозвіл вішати. А бухгалтер сказав, що начальник ЖЕКа Зеленко отримав 150 гривень за те, що цей каждий на разовий місяць платить. Все. І буде не 150 гривень, як указує. Про що й мова? Чому є сумнів великий, що це 150 гривень? Та його тільки вигодовить там гривень. Ні, чого оренда така маленька, 150 гривень в місяць даного плаката? От чого. Ну правильно, а виготовить плакат? Скільки коштує? Ні, ми не говоримо про виготовлення. Ми говоримо за те, що ця стіна належить даним жильцям. І ті жильці могли б якусь іншу рекламу поставити, розумієш? Це щось фігню, вони заробляють за місяць. Ну 5, це щось. Ну то про що й мова? Це треба, що як мінімум гривень 700-800 коштує. Ну наскільки я знаю, такий був бур про 10, то це от 2000, оце. Щоб виготовити? Ні, оце повісив і орендарю заплатив. Ну а тут 150 гривень. Та це приблизно. Ну це провірити. От вам от така, такі ціни. Ти на телефон собі сфотографіруй, число, підпис. Якщо будуть викликати, давати пояснення, пояснення ніяких не даєш. А ждеш відповідь. Вірушка, вірушка. Та-да, знаю. Надавав чоловік, звісно. Тільки ж вас повідомляю, якщо дані персональні дані десь вилетять в мережу, даний заявник може подати на вас позов. Без персональних даних. Це не знаю. Ні, ну я вас так інформую. Я знаю.
він пояснив. Але ще треба встановити дану особу, яка опублікувала цю дану інформацію. Ні, не буде. Не буде. Не треба пояснити. Більш детально. А не треба пішкору. Пояснити це більш детально. Більш детально. Ну Дундик почитає та й дасть. Дундик почитає і дасть відповідь. Немає ніякого правопорушення. Знаєш, дивися, тобі говорю, яка буде відповідь. Дундик дасть відповідь. Ніякого кримінального правопорушення не було і немає. За тобі така відповідь. Десь хто отримує гроші за оренду. Це моя комунгоз. Ну, знаєш, комунгоз не за відповідальність. Ну, виходить так. 100%. Тому можемо, я інженер комунгоз. Так. Ми можемо самі зняти, бо це наше. Ну, зніміть його, та які проблеми? Вопросу ні. Так, да, і немає кіпіша на... Написав? Ні. Або стійте тут. Ну, ми зараз самі робили, знімаємо цей відбор. А яке тут правопорушення? Тут ніякого правопорушення немає. А немає. А яке правопорушення? А немає. Нема. Немає. Конечно. Ви тут були морди та знімали. Та вже було. Ну, це було правопорушення. Ти що, сам себе боїться? Ти що, знаєте? Завтра тут мою жінку потерять голову. Ні, чоловік правильно каже. Ви вбираєте мусор, все. У своїй хаті, правильно? Совершенно так. Комунальний автор Мюлі. Ні, так як під Одесою, хто був, просив там. Просив, що скорбив. Прийшли правий сектор, убралися в ящик, все склали. Все, спасіба. Окрана стоїть.